Повернувся з фронту та навчає дітей боксу. Дмитро Стоєв – ветеран російсько-української війни з Мелітополя. Рідне місто покинув в перші дні повномасштабного вторгнення і одразу ж став до лав ЗСУ. Понад 20 місяців чоловік захищав країну. Нині ж, після демобілізації, долучився до відкриття спортивної секції для переселенців у Запоріжжі. Ще я служив у Збройних силах України, але вже міркував, що треба щось починати робити для людей і дітей, котрі зараз знаходяться і виїхали з окупації. Бокс був справою життя, каже Дмитро. За 14 років тренерської практики спортсмен виховав 7 чемпіонів України та чемпіона Європи. Але повномасштабне вторгнення змусило чоловіка покинути спорт. Нас було 45 людей, 15 автоматів на перші дні війни. Це було дуже важко, дуже незрозуміло, що куди, що звідки, хто стріляє, злагодження ніякого. Ну, в спортивних штанах, кросовках, ну так і бігали, поки аж в квітні нас не оформили в Збройні Сили. У війську Дмитро потрапив до розвідки. Служив на Донецькому та Запорізькому напрямках, брав участь в операціях на Херсонських островах. Розповідає, повернення до цивільного життя йому далося важко, але бокс допоміг. Це віддушина, вона була взагалі в житті, повсякденному житті. Після роботи важкої приходиш в зал, там 2 групи провів, домой приходиш, падаєш, але ну, щасливий, можна так сказати. Тому і зараз приходиш з дуже великим задоволенням. Дмитро Стоєв за свою службу отримав 2 золотих хреста від Валерія Залужного. Але найбільше пишається саме своїми вихованцями, каже тренер. Секція боксу набирається з 9 років, 9-10. Я набираю від 6 років. Чому? Від 6 років формується особистість. Тут вони розвиваються, вони спілкуються і стають більш рішучими і впевненими в собі. За часи моєї роботи у мене жоден учень не був притягнутий до кримінальної відповідальності. Це найвище досягнення. Нині Дмитро тренує 46 дітей. Стойка, бити руками, бити груші, кувирки, скакати на скакалці. Мені легко. Мені нічого нема важкого. Я хочу стати тренером на боксі. В секції у них є змога хоча б спілкуватися і об'єднуватися. У кожних спільна проблема, і я думаю, що ну, це дуже на користь іде. Ну, хочеться, звісно, і медалік, і хлопців, майстрів спорту, але ну, виховання в першу чергу. Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.